Близько 250 тисяч громадян в Україні інфіковані на ВІЛ та СНІД, причому більше третини з них навіть не підозрюють про свій статус. Медики акцентують, хвороба передається насамперед через незахищені статеві контакти. Тож, аби вберегтися від зараження, радять користуватися засобами контрацепції. Та хоча б раз на рік перевірятися на ВІЛ у лікарів. Зайвий раз нагадати містянам про культуру статевих відносин вирішили бібліотекарі у Кропивницькому. Для цього ініціювали вуличну акцію, під час якої розповіли перехожим про різновиди контрацептивів та поширені венеричні захворювання. Поради, як зробити кохання не тільки приємним, але й безпечним, перейняв від бібліотекарів і наш Володимир Іванченко. Богдан та Настя познайомилися в компанії друзів і закохалися. Богдан пригадує, дівчина причарувала його своєю соняшною посмішкою, а сама не встояла перед мужнім поглядом молодика. Далі букети квітів, прогулянки під зірками, і от душа в душу пара живе вже більше півроку. До стосунків, зокрема й статевих, обоє ставляться серйозно, тож ніколи не забувають користуватися контрацептивами. От різних заболівань, інфекцій, так, ну, тобто, і теж от беременності, відповідно. Незапланірований. Однак пар, які розуміють усю відповідальність сексуальних відносин, одиниці, констатують бібліотекарі. Молодь все частіше веде хаотичне статеве життя, не знають або навмисно не застосовують засоби захисту. А про венеричні хвороби і гадки не мають. Тож бібліотекарі вирішили долучити їх до культури безпечних стосунків. Сьогодні ми вирішили поговорити з містянами про те, що кохання, незважаючи на те, що воно таке підвищене, таке романтичне, воно ще й має бути безпечним. Саме тому ми сьогодні проводимо такі невеличкі анкетування, говоримо про те, як люди захищають себе, якими засобами контрацепції найчастіше користуються. І плюс питаємо їх, чи дуже часто вони звертаються до бібліотеки саме за цими корисними знаннями. Містян за відверті відповіді в анкетах бібліотекарі винагородили подарунковими сейфбоксами. Цей бокс містить такі речі. Ось експрес-тест на ВІЛ з детальною інформацією, як проводити цей тест. Набір презервативів. Також наліпки, що дуже цікаво для молоді, дуже гарненькі такі наліпки. І брошура з корисною інформацією. Тут можна дізнатися, наприклад, як встановити діагноз ВІЛ, де пройти тестування. Паралельно для любителів друкованого слова бібліотекарі розгорнули тематичний стенд з літературою про кохання. Вона поділена на дві такі тематичні групи. Перша – це кохання в його романтичному прояві, художня література, яка розповідає про це чудове почуття українських авторів, класичних авторів зарубіжної літератури. А друга сторона – це те, до чого призводить незахищене кохання, до яких хвороб воно призводить, як з ними боротися. Перехожі говорять, дізналися багато корисного. І тепер уважніше ставитимуться до здоров'я, щоб не наражати партнерів на ризик. От зараз в підлітків особливо, от мало бізнесів таких от темах. І тому ми самі розуміємо, що буває. Тому це дуже важливо, це дуже корисно і це дуже круто, коли бувають такі от акції, таке проводять. Можу сказати тільки дякую. Додам, просвітницька акція тривала близько 2 годин. Такі івенти, присвячені статевому вихованню, бібліотекарі планують зробити регулярними. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».